На сьогоднішній день арештовано 7 податківців часів президентства Януковича. Щодо решти затриманих колишніх працівників ДПС рішення ще прийматимуть. Про це повідомив міністр внутрішніх справ у парламенті. Про найцікавіше із сьогоднішньої години запитань до уряду дізнаємося від Ганни Камінєвої. Вона знаходиться у Верховній Раді. Зараз з нами на зв'язку. Ганно, добрий день. Вам слово. Вітаю. Результати масштабної спецоперації з затримання 23 податківців дійсно було одним із перших запитань до міністрів. Депутати заявляють, незадоволені рішенням судів, які відпускають цих затриманих під невелику заставу або під особисте зобов'язання. Міністр внутрішніх справ, в свою чергу, запевнив, що такі рішення будуть оскаржувати. Вже розглянути практично всі міри запобіжного заходу до затриманих посадовців фіскальної служби колишніх. І ми маємо зараз не також і мало. Ми маємо біля 350 мільйонів застави. І 7 чоловік зараз заарештовані. А декілька людей, на яких рішенням суду йде особисте зобов'язання та незначні застави, то ми приймаємо рішення разом з прокуратурою і будемо подавати апеляцію. Обговорили депутати з міністрами і результати децентралізації. За словами прем'єра, бюджети міст завдяки цьому зросли в 2, а то й 3 рази. Але є і проблеми зі створенням об'єднаних громад, зокрема і в Київській області. Тому прем'єр доручив профільному міністру обговорити цю ситуацію і можливість вирішення цих проблем з керівництвом регіону. А ось міністр юстиції звернувся до парламентарів, аби ті не зволікали з прийняттям другого пакету децентралізаційних законів. Підтримайте даний законопроект, щоб вже з осені наші місцеві громади, наші сільські і міські голови надавали якісні послуги при народженні, при реєстрації шлюбу кожному українцю, який проживає в цій громаді. Це наша спільна з вами мета, яка фактично завершує систему децентралізації сервісів в цій країні. Цікавила депутатів і ситуація з українською економікою, зокрема плани уряду по підтримці пріоритетних галузей. Економіка дає позитивні сигнали зростання. Минулий рік це 2,3%, 2,4% по першому кварталу 2017 року. Це добрі сигнали, які потрібно підсилювати. В тому числі і певні речі потрібно змінювати в законодавстві. Наприклад, вирішити питання, вирішити долю, наприклад, державних компаній, які неефективно використовуються, і 70% з яких є абсолютно збитковими. Ми сьогодні працюємо над тим, щоб в різних сферах розробити різні програми підтримки, в тому числі в авіабудуванні. Також додам, що зі своєю заявою виступив і спікер парламенту Андрій Парубій, повідомив, що підписав закони про введення мовних квот на телебаченні і про заборону георгіївської стрічки. Тепер справа за президентом. А ось вже традиційно в п'ятницю після години запитань до уряду депутатів у сесійній залі поменшало. Під куполом залишилося близько 20 парламентарів, тому розглядати законопроекти вони були не в силі, не в змозі, тому приступили до зачитування депутатських запитів. А зараз в Раді перерва. Студія. Ганно, дякую вам. Це Ганна Камінєва, наша кореспондентка. Вона зараз знаходиться у парламенті.